У Луцьку сьогодні вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. До пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля прийшли ліквідатори, представники обласної і міської влади, лучани. У день 38-х роковин учасники заходу вшанували пам'ять жертв аварії на ЧАЕС і загиблих воїнів ЗСУ хвилиною мовчання. Вони поклали квіти та поділилися спогадами. Я там народилася, там була така станція Янов, жила там. Коли почала будуватись атомна станція, я працювала старшим диспетчером атомної станції. Ну, будувала ж тут, звісно, станції, машини, автобуси. Ну, а потім, як у 86-му році зірвалася, то я вивозила людей з міста Прип'ять, 30-кілометрової зони. Дуже тяжко було. Але люди нормально на це реагували, їхали свободно. Бо ж казали на 3 дні, а виїхали на все життя. У Луцьку прожила 4 роки і опять поїхала. Працювала аж до 2001 року. Потім крепко заболіла і опять вернулася у Луцьк. У мене у сім'ї було 6 ліквідаторів, 3 брата, мама, тато і чоловік. Чоловік тушив реактор. Їх уже, тих 6, немає нікого. Осталось тільки оце я і моя дочка, якій було 15 років дочці. Вона взяла велосипед і поїхала на реактор дивитися. Зараз теж слаба. Виживає мене вже дуже багато болячок. З перших днів, 29 числа, ми були вже на ліквідації автомобілями, полівомочні машини, автодор, Луцький автодор. І мінялися по 10 днів. Дезактивація доріг. Це оприскування було біля станції, на станції. Радіація не відчувалася. Були накопителі, перевіряли, скільки там радіації взяли, ніхто нічого не говорив. За словами поліцейського Василя Климюка, у заході взяли участь 100 людей. Нині на Волині проживає 11,5 тисяч людей, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи і 1400 ліквідаторів аварії на ЧАЕС, розповів голова громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля-Волині» Ростислав Кухтей.